Не шукайте минулого. Минуле вже скінчилося, яким би барвистим воно не здавалося. Не шукайте майбутнього. Воно ще не розпочалося. Відчуйте ваготу теперішнього, цієї миті. І тоді обов'язково почуєте мою музику. Музику землі і неба. Музику, в якій твоя, моя, наша доля. Я щиро вітаю всіх шанувальників української пісні. Всіх, хто зібрався біля екранів своїх телевізорів, аби почути продовження вже нашої пісенної сповіді. Чому саме нашої? Тому що я і гурт «Дзвони», та невід'ємність, той запал, адже мене з ними роз'єднувала довгі роки тільки одна річка, яка мала назву Дністер, Прут, а потім і Черемош. З усіх боків обтікають вони нашу рідну бненьку Буковину. І всі вони протікають біля гурту «Дзвони», біля їхнього помешкання. Володя, чому «Дзвони»? «Дзвони» – це не ми так хотіли, щоб називався колектив. «Дзвонами» називали нас люди чомусь. Діло в тому, що на початках нашого існування апаратура, на якій ми працювали, завжди хотілося зробити голосніше. Тому що апаратура не відповідала тим вимогам, які ставили ми до тієї апаратури. І робилося голосніше. І після того казали, ну ці так на вухах аж дзвенить, ці так надзвонили. І якось воно так одне за друге. І... А підкручував постійно Ігор. Ігор звук. Підкручував, так. То Ігор дав повід для пошту. Назви, пошту, пошту, так? Ні, ну справа в тому, що я з дитинства трошки глуховатий. Тому і на бас-гітарі граю. На бас-гітарі, каже. Ну, баси я чую через підлогу, коли добре включиш, то підлога дрижить і там можна не чути. Можна, бачите, добре, можна не чути. Я ну і заодно Павло підтримує. Дай голосніше, будь ласка, бо йому теж добре, коли чути. Ну це правда, що ви побудували останню квартиру і ви вимушені були особняк свій будувати, так? Це правда? Так, це щоб не заважати сусідям. Або щоб вони не заважали нам. Так, да, мені казали, якраз розповідали, да, що коли Павло брав палочки, то він там як це викидав до цього, і коли стукав великим барабаном, то сусіди стукали в підлогу і пробили були наскрізь панельну підлогу знизу і зверху. І лишилися дві дирки в хаті Кузнєцових. Да? Це щоб вентиляція була краще. За 15 хвилин дві дірки. Дві дірки за 15 хвилин, так? Да? Я розумію, кузня від кузі. Ні, так само від людей. Колись один чоловік сказав, що ви там постійно кліпаєте? Мається на увазі, щось ви там творите, щось ви там куєте, щось ви там... І якось так кліпаєте і куєте, і вийшло, що кузня. І тоді, пам'ятаю, Іво, коли приїхав до нас, то він так само казав, ну що ви вже там щось скліпали? Та щось скліпали. І виходило, що ми робимо якусь таку роботу в кузні. І звідси пішла назва. Я ніколи не забуду, як ми приїхали, я і Іва Ліля приїхали записувати пісню. Перша пісня була «Пробач мені», і там були такі слова. «Благаю я, прости мені, забудь печалі, біль і муки». Ліля це записала, Іва не витримав. А пісня ще ж без ведення, і каже, Ліля, ти, дорогая, любимая моя молдаванка, нету такого слова, білі муки.
І нам прийшлося переробляти слова. Але тут же вони переробили, вона там вже «Забудь печаль», «Душевні муки», вона вже це співає, виспівала все. Але Ліля – це ж особистість неповторна. Вона ж, якщо б вона не під'юдила, потім не вернула йому сторицею, то це вже все. І ви представляєте, уявляєте, десь вже пів 12-ї ночі, змучені, цілий день запису в студії, а треба ж їхати всім назад додому, і воспіває. «Поверни мене в юність». «Час летить, час летить, і немає на серці покою. Поверни щастя мить». Там були такі слова, «Як осінь промайне, сніг навкруги розтане, кохати час прийде, любов весною стане». А Лілька так дрімала в кріслі, і він: «Як осінь промайне, сніг навкруги розтане, кохати час прийде», а вона: «І вже нічого не встане». Це була неповторність, любі друзі, тому що, ви розумієте, це добре, така неповторність, тому що по життю воно так скликається, так воно визвучується, ці слова. Що дійсно поезія може бути різна, але в пісні, якщо таке слово буде, і прийшлося знову Кузнєцову переписувати, переробляти ті записи, переробляти тексти нам для того, щоб вони відзвучали, щоб були ті пісні. Отож, гурт «Дзвони» і з піснею, яка стала дійсно народною піснею гурту «Дзвони», «П'ю до дна». Жалі, п'ю до дна, щоб ніколи не знали, як дожити одним самоті. За ті ночі і твої очі, і за любов, що не згасав, за поцілунки, як візерунки, я вип'ю келих цей до дна. За ті ночі як візерунки,
ваше спілкування все-таки ми почали з неперевершеною особистістю. Перевершеною, що, хіба що в Києві, а на Коломищині неперевершеною. Остапом Гавришем. Він же залишив великий слід творчості, тому що він... І ти гуцули, я гуцулу, аба ми гуцули. Тому вам було легше співпрацювати. Остап Назар приїхав з першою піснею, це було «Ноти». І він нам каже, може би якось це зробити. Ми зробили. Приїжджає Остап, як послухав, як почав скакати. І так його як понесло. Прорвало. До речі, як ти познайомився з Тетяною? Ви вже готові він були музикантами? Чи... Я познайомилась по телефону, чисто випадково. Почула свій голос і зрозуміла, що я просто умру, якщо я не побачу цю людину, я голос. Ну, уявляєте собі, по телефону. Випадково дзвонили до вчительки, попали на розмову. А потім виявилося, що він музикант, то я йому почала на ви говорити. А потім думаю, я ж теж вроді музичну школу закінчила, але так пішло. Перший раз... Зустрілися ми з Ігорем, коли все починалося, коли починалося. Ігор, ти каже, фішка каже, тепер я буду знати, що знакова постать. Такий молодий хлопець, ще тоді Ігор вчився в школі. Я пам'ятаю, що це було, я десь вчився, по-моєму, в 9 класі і зробив шкільний ансамбль.
І ми почали грати от якраз Рок-н-рол. Там, де ви тоді ночували, в будинку культури залізничників. Так. І ми там грали з своїм шкільним ансамблем. Я з коханкою ночував. І ми там грали танці з шкільним ансамблем. І тут приїжджає Володя з армії. Ну не з армії приїхав. Після. Після армії. Ну, після армії. Ну, з армії це по-коломийськи, ви ж він ближче це до гір. Ага. І, Володя, прошу не перебувати, любі друзі, в нас в Коломиї кажуть, що хто ближче живе в горах, той святіше, бо він ближче до неба і до Бога. Так. Тому не перебивайте тих, хто раз вже з армії, то з армії, а не після. Ну, і от він приїхав після армії і прийшов до нас на танці. Там ми з ними познайомилися. А потім ще закрутилося, завертілося. Він, між іншим, розвалив мою першу групу шкільну. Так. Я все забрав тебе. Ну а як же ж? Вони вже тоді в 9-му, бо я на рік молодший, то вже так ходили, неформальна група, але... Да, ну, не, та це в Коломиї, я це собі уявляю. Господи. У нас теж група була, ну правда. Вони не давали нам ніде виступати. Ні, ну, так конкуренція. Чекає. Здорова. Здорова конкуренція. Це нормальна, здорова конкуренція. Хто ж дасть конкурентам вийти на сцену? Ну, хлопці, тим паче у Коломиї. Як це віддати ще й дівок друзям? Ні, це треба тримати в школі коло себе. А потім вони перебралися, ви разом перебралися в ДК, то я вже бігав туди дивитися, в дом, у будинок культури коло стадіону, це Коломийсько. І в нас фізкультура, і це неможливо просто взагалі, які куди бігти? Там не то, що чарівні репи, там такий рок. А я як барабанщик зразу все, в мене зразу ритмічно такий нервовий тік. І я так, ну я бігав, коли вони грали, скорше всіх. Там були круглий відмінник по фізкультурі. Щоб скорше пробігти до вікна. Так, я послухав. Павлику, це не тому, що вони грали, тому що ти сказав, що в тебе коріння буковинське. Жаба задавила, як це він? Грає на бас-гітарі, я не буду грати на барабанах. Щирий український звір, так, це точно задоволено. А все-таки перше таке офіційне знайомство з Кузією. Ну я розумію, що Ігор все життя був, і він ще років на 20 залишиться. Тому що, ну я вам казав, це так, особистість, ну подивіться на нього. Як Матвієнко в одній з наших передач сказала, каже, Марині, чому ви мене питаєте про генетику? Каже, по паспорту я українка, ви подивіться на мене. Я думаю, не питайте мене більше. Ну, а твоє знайомство, от, його ти знав, хлопець крутий, я розумію, що ти ж не пішов до нього, не сказав, Ігор, я би почав з вами працювати. Ні, ну я взагалі не розумію, ні. Навіть як йому медаль не дали в школі, бо він відмінник був, я двоєчник, а він відмінник. А, то тому ти не міг підійти до нього. Так, я не міг ніякого. А до Володі? Хоча відкриваю... Ти до Тані пішов перший. Ні, ми зналися з Павлом. Так. Ми знали з Павлом, і, напевно, так мусило бути, що Павло мусив попрацювати в багатьох колективах перед дзвонами. Він і в філармонії працював, там франківський, і десь вони ще їздили дуже багато. Крим там, і Рим. Так, він мусив обтисатися, мусив набути якогось такого статусу музиканта, який вже пограв в колективах, який вже цінував щось таке добре. І якось так життя повернуло. Його мудрий погляд, коли його почали хвалити. Я згрупирувався, я згрупирувався. Але я що хочу сказати, в будь-якому випадку, завжди у дзвонів був такий відбір. Ми хотіли перший раз в колективі, щоб була дуже добра людина. Павло у нас душа. Розумієте, тут так. Перший раз має бути добра людина, а вже музиканта, ми з нього зробимо. Якщо береться в колектив сильних музикантів, людей з них зробити дуже важко. І переважно, чому дзвони так довго існують? То тому, що вони перш за все, це шукаємо нормальні колись. Люди. Так, ми шукаємо такі речі, які... Ні, ну, Володя, не тому, що ви шукаєте, тому що дійсно з вами десь Бог, доля, тому що я ніколи не забуду гурт «Дзвони» і гурт «Дзвін» з Трускавця. Для того, щоб провести до фіналу українського фестивалю пісенний вернісаж гурт «Дзвін», адже тут курорт, а Коломиї туди ще взагалі, як такого можна було лише приїхати, знаєте, ну Тисмениця і Богдан, там шуби, там все нормально, все дуже файно, ми з Богданом обов'язково зустрінемося. Тут був відпочинок, курорти, санаторії, а «Дзвони» могли запропонувати свою пісню. І спеціально взяли і включили не той трек, не ту зовсім пінш, пісню на вернісажі.
чисто для того, щоб зняти з виступу дзвони і щоб дзвін продовжував своє життя. Оксамитовий вітер пролітає над містом і запрошують в гості тихі парки й сади. І хмеліє душа у рапсодії листя, і цвітуть, мов літа, хризантеми мої. Наборожи мені, кохання, от нова карта упаде. Наборожи мені, кохання, і я не дінуся ніде. Наборожи нам зустріч знову, душа так просить, це веде. І вже летять слова любові, чи то пелюстки хризантем. Чи то слова любові, чи то пелюстки хризантем. Ми з тобою у парі, і журитися годі, суєта за печаллю. Все минає дарма, неповторна земля у розкішній природі. Хто придумав любов, що спокою нема? Наборожи мені, кохання, от нова карта упаде. Наборожи мені, кохання, і я не дінуся ніде. Наборожи нам зустріч знову, душа так просить, це веде. І вже летять слова любові, чи то пелюстки хризантем. Наборожи мені, кохання, от нова карта упаде. Наборожи мені, кохання, я не дінуся ніде. Наборожи нам зустріч знову, душа так просить, це веде. І вже летять слова любові, чи то пелюстки хризантем. Я коли віддав нову пісню, яку я написав на вірші Олександра Мороза, там пішов текст «Прости мене, засмучений мій край, і ти прости моє зізнання пізнє. Здіймаюсь я в останнє на крило, стежина в полі, лебединна пісня». Дзвоники повезли до себе цей матеріал, почали робити фонограму, а потім дзвонять і чисто по-коломийськи. Мар'яна Іллічу, ви скажіть, а в Олександра Олександровича є ще такі вірші, щоб так брали за душу? Бо ми зробили таку фонограму, що ми не можемо, у нас практично немає романсів в репертуарі, а це вийшов романс, це вийшов супер. Лише він дуже філософський. Нам би щось. І Олександр для жінки. І Олександр Олександрович каже: Мар'яне, нехай вони тоді заспівають солов'їнну пісню. Дзвони з нею приїхали в столицю України, в палац України, в вищу нашу залу, в святкову залу нашої держави. І вони її заспівали. І заспівали так, що народ встав на цій пісні. Я не знаю, що було покликанням до того, щоб встати, адже це не вперше встають, коли дзвони співають. Я не можу забути пісню «Згадають мене всі».
пам'яті Назарія Яремчука з тими зйомками і на могилі, після похорон, після всього. Народ ставав в залі. І народ став на романці. Взагалі, то завжди народ слухає романс. А тут він слухав, милувався і плакав, стоячи. Отакі вони, дзвони з Коломиї. Від солов'їв здригнулась неба синь, а місто спить, загорнуте в тумани. Я повернусь, лише ти попроси, очима чи руками, чи словами. Я повернусь, лише ти попроси, очима чи руками, чи словами. Зачаруюсь сном, а ти заплачеш тихо, без причини. Життя минає та живе любов з твоїми неповторними очима. Життя минає та живе. Клечаний над нами, від солов'їв здригнулась неба синь, а місто спить, загорнуте в тумани. Від солов'їв здригнулась неба синь, а місто спить, загорнуте в тумани.